Люди заплатили, я скажу, на кошти. Перемогу,
Сейчас уже есть на 2015 просьба,
чем проблема? Это программа. Если я не будет... разумею аналогично, а в чем вы понимаете? Можно я вопрос? По тем программам, если мы сегодня вынесли на подтверждение, они складывали практически нам, будем сказать, время для того, чтобы провести планирование бюджета с 1 сентября 2017 года в связи с введением программы целевого методу бухгалтерского облика. Я к вам.
боку влади. Попали тут. Наприклад, міський парк за територіальною належністю і земельною належністю до управління ЖКХ. І вони вже в порядку. Програма буде робити. Якщо ми десь будемо робити, наприклад, дитячі, мандачі. Я зрозумів. Давай, Іванчики. Проєкт є спокійний погляд. Прогнозовано, прогнозовано. Є проєкт дитячі. Все одно. Немає. Надалі. Тоді має бути достатньо. Чи передбачено в цій програмі, чи в кого передбачено, ми на простих сенсах, ну, ми зробили кошти на покинні передбачені кошти для їх утримання. Там на сьогоднішній день немає освіту. Я так розумію, покинні коробки були експлуатуватися при період з 4 години, 16 годин, як правило, крім вихідних. Освіту мені відомо на сьогоднішній день, там немає освітлення, кошти не передбачило. І отримання їх також потребує, як ми виясняли, немалих коштів. Освітлення там є, там не передбачено, що на освітлення готово, немає коштів. Не проведено освітлення. Освітлення взято від дому, не спілкуватися з працівниками. Там треба окремо вжити набір, який буде проведений з другого кризису. Ну що робити? Я спілкувався з працівниками, це буде з місяць назад. За місяць я не думаю, що нам приблизно. Освітлення ще раз, освітлення там є. Але освітлення там є. Передбачено кошти на отримання цих коштів. Слідуючі питання. Проводять кошти. Віддів освіти. У нас є. Я доповню. На ваше депутатське звернення поясняє. На ваше звернення. Щодо освітлення. Академія майданчика по проводу різні три розглянуто управлінням капітального будівництва з боку комунального господарства міського так. Межа компетенції, значить, треба сюди додати дві електроопори. От ответ. І 60 метрів два метри. Так немає освіти. Освітлення? Та ми ж не знаємо, немає. Суть не в тому, кожна ж буде ваша управління. У нас є місце опеки, є 10 шкіл. У програмі не передбачено ні одного, є подвищного ремонту, є капітального ремонту, ні одного стадіону на школі парка. Дайте, будь ласка, задати питання. Немає ні одного нормального стадіону. Візьміть, які школи у нас є, візьміть, будь ласка, президент стадіон чи малий. Ще
ще одне питання по вас. Планується на наступний 20-го року включено такі два басейни. На двох школах є басейни. Планується їх колись вести в Німеччині? Ні. Я буду запитати, хто буде передбачати, а як ви будете передбачати тільки що про шора? Ви два програми не маєте на це. У нас програми не маємо на це. Відповідь, зокрема, школа номер 11 і школа номер 10. 600 тисяч
на 3 роки по 200 тисяч по землі. Поки на території шкіл. На території? Я говорю за недавні території. А ти там що? Я вам пояснював сьогодні, пояснював, що там було.